Я сегодня хотел бы сказать каждому из вас велике спасибо за то, что вы каждого дня робите все возможное для того, чтобы Украина залишалася незалежною. Сегодня, в цей сильний день, я хотел бы просто побажати всім вам, щоб в ближайший час кримський татарський народ отримав ту незалежність від російської агресії разом з українцями, щоб всі ми повернули собі Крим і завершили ту війну. Я хотів би вам ще раз подякувати і хотів би сказати, що ви є патріотами України. Нам потрібні такі патріоти. Такі патріоти потрібні Україні. І якщо ви не заперечите, я хотів би відзначити кожного з вас нагородою і побажати вам успіхів, побажати вам здоров'я і скорішого повернення до України тих земель, які захоплені Російською Федерацією. Я вам дякую за все і прошу довести наказ. Високий професіоналізм та з нагоди боротьби за права кримсько-татарського народу наказує нагородити відзнаку Міністерства оборони України нагрудним знаком знак пошани. Я думаю, що ми повернемося і все буде добре.